Доброго ранку у прямому ефірі «Таврійські новини» у студії Оксана Хлєбус. У Херсоні пройшов міжнародний турнір з кіокушин карате. Це завершальні змагання цього року. Розпочинався турнір з обласного кубку восени. Переможці відбірних турів за 3 місяці побували на чемпіонатах Європи та міжнародних змаганнях. Подробиці у сюжеті Олени Проценко. Зазвичай на змагання такого рівня до Херсона приїздить до 450 спортсменів. Зараз приїхало лише 240, і, як нам пояснили організатори, це пов'язано з воєнним станом, через що більшість спортсменів відмовилися. Дали призові місця протягом року на змаганнях різних рівнів, нагородили грамотами облдержадміністрації обласної ради. Брати Ілля та Нікіта Гнатковські стали переможцями чемпіонату Європи, що проходив у Польщі наприкінці листопада. Сьогодні нагороджували їх маму за виховання дітей і підтримку спортивного руху. Звісно, я відчуваю велику гордість за своїх синів. Звісно, я відчуваю гордість за своїх синів. Горда, що мої діти займаються в школі «Легенда» Сергія Всеволодова. Я дуже задоволена. Ми давно займаємося, це велика команда, велика праця. Просто я горда і щаслива. Команда, великий труд і тут просто гордості і щастя. От це просто щастя. До початку офіційних змагань 10-хвилинні показові виступи. Перше місце категорії 7 літ до 25 кілограмів. Я відчуваю себе дуже задоволеним, оскільки моя дитина вперше це тренується спортом, займається, це перше. По-друге, він займається силовим видом спорту, який дозволить йому в подальшому захищати себе, свою родину. То я дуже задоволений. Тим паче такі змагання на сьогоднішній день, це міжнародні, це дуже високий показник, і в мене син сьогодні тут участвує. Я останній раз був на змаганнях в Херсоні, на Шумівському. Які в тебе є перемоги? У мене є одне перше місце і друге. А сьогодні як ти налаштований? На перше. Я налаштована сильно, сильно одразу за перше місце. І хочеться, щоб я всім місце займав, тільки перше місце і друге. Боліваю за свою доньку, вона сьогодні змагається, у неї другий турнір зараз. Хвилюємося. Так, а скільки років вона вже займається? Вона займається 2 роки, їй зараз 8. Це такий для неї дуже, ну вона дуже хвилюється також, як ми її підтримуємо сьогодні. Цим турніром, наразі, закінчуються всі турніри в Україні. Буквально вчора в двох городах України пройшли чемпіонати, дуже різних версій. От цей турнір наш завершує цей рік. Ну, як завжди, він буде удачний. Спасибо, що люди приїхали, несмотря на те, що команда Іспанії підтримала нас. От. Ну, а наступний рік у нас починається буквально з 10 января підготовка, тому що у нас в планах март – це чемпіонат Європи в Іспанії, в Лорке. І в октябрі вже чемпіонат Кубок міра, далеко дуже, Чилі, Сантьяго, Чилі, от куди команда буде готуватися. Олена Проценко, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Серед переможців змагань є і херсонці. Михайло Чернов та Олександр Бережний. Переможці визначали у різних вагових категоріях. На цю годину у мене все. Бажаю приємного продовження ранку. Передаю слово моїм колегам у ранковій студії.